Нідерланди прийняли на озброєння у повітряні сили України перші два оновлені гелікоптери Е-64 і «Епечі», як повідомлено Міністерством оборони країни. Авіаційні апарати прибули на авіабазу ВНС Дерехт» із застосуванням військово-транспортного літака Си-17 глоубместа 3. Оновлення Е-64 і ЕКО представляють собою значущу модернізацію моделі Е64Д. Delta, включаючи новий радар, вдосконалені системи навігації та зв'язку, композитні лопаті та підвищену потужність двигуна. Нідерландські королівські повітряні сили планують отримати ще 18 оновлених гелікоптерів до 2025 року, а зовсім нові a 64 і будуть в експлуатації до 2050 року. Зазначено, що процес модернізації був здійснений за участю компанії Боуих. Гелікоптери були розібрані, певні компоненти протестовані, перевикористані або замінені новими. Після кількох випробувальних польотів та перевірок тривалістю кілька місяців Е 64 і Епечі направляться до свого постійного місця базування на авіабазу Гільзерієн. Там їхній склад буде становити 20 гелікоптерів в межах 301 один Ще шістьох апаратів a 64 і вже використовуються 302 навчальною ескадрилією у Форт Кавазос, штат Техас. Оновлення до версії 5.6 5 були розроблені Міністерством оборони США у грудні 2021 року, спрямовані на покращення взаємодії з сухопутними військами та підвищення пілотного інтерфейсу. Усередину них входили також. Покращений комп'ютер для створення маршрутів і планування атак. Розширена версія системи передачі даних link 16. Покращення сумісності для майбутньої інтеграції нових систем. Також гелікоптери цієї версії будуть підходити для встановлення вдосконалених двигунів General Electric Aerospace t 901 що забезпечить збільшений радіус дії, більшу потужність та кращу маневреність. Польща також планує закупити гелікоптери у варіанті ECO, як повідомлялося раніше. Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак вже підписав офсетну угоду з компанією Lockheed Martin, виробником окремих елементів гелікоптерів.